Вітаю вас в ефірі програма «Точка зору». Верховна Рада ухвалила закон, яким посилюються вимоги до екологічної безпеки транспорту, що возиться на територію України. Про це ми будемо сьогодні говорити в нашій програмі. У нас в гостях генеральний директор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко. Мої вітання вам, пане Олеже. Вітаю. Отже, Україна поетапно наближається до міжнародних екологічних вимог. Що це за вимоги, що це за стандарти, оскільки ви є членом робочої групи європейської, вона так і називається, Європейська екологічна робоча група, яка ухвалювала ці правила? Ну, не ухвалювала, скажімо так, займається тим, щоб ці європейські і міжнародні правила були введені в Україну. Справа в тому, що ще в 58-му році Україна підписала Віденську конвенцію стосовно колісних транспортних засобів, і ми зараз просто виконуємо взяті Україною на себе зобов'язання. Тобто, і в тому числі по екологічності автомобілів, які випускаються в Україні. Наскільки ситуація сьогодні небезпечна? Я маю на увазі ту шкоду, яку приносить довкіллю екологічно, скажімо, небезпечний транспорт. Ну, звичайно, ситуація в всьому світі, потрібно переходити на більш екологічний транспорт. Але тут момент ще один є, знаєте, скажімо так, посадова особа, я розумію, що нам потрібно ввозити якнайбільше екологічного транспорту в Україну. Да? Але як громадянин України, я розумію, що в Україні середній вік автомобіля на сьогодні 17,5 років. Да? Тобто нам краще обновляти парк, навіть не забороняючи. На сьогодні вийде так, що ми скоро, згідно закону, ми вже через, скажімо так, до 18-го року ми вже не зможемо в Україну ввозити двохрічні автомобілі. Тобто, бо Євро-6 переходить весь світ в 2016 році, а Україна взяла зобов'язання, згідно закону, в 2018 році теж перейти на Євро-6. Тобто, Євро-5 ми вже не зможемо ввозити, і, значить, дворічні автомобілі. Ну, пробачте, заборонити дворічні автомобілі ввозити в Україну – це нонсенс. Якщо ще раз порівняти, повторюю, скажімо, німецькі автомобілі із автомобілем нашого вітчизняного автопрому, якщо такий є, так можна сказати. Я не говорив так, але багато людей вважають, що дійсно, що іномарка 6-8-річна з Німеччини без пробігу по українським дорогам набагато краще, ніж деякі автомобілі, які збираються в Україні. На от в пояснювальній записці до документу пише, що найменше за такими підрахунками 20-30 мільярдів щороку в Україні – це збитки від того, що страждають люди в результаті викидів транспорту. Ну, звичайно, це з одної сторони правда, але з іншої сторони, знаєте, це правда, але це правда не повна. Ще більше люди страждають від того, що середній вік автомобілів на сьогодні 17 років, тобто може дати можливість обновити оці 17 років, і дозволити завозити, наприклад, в Україну 8-річні автомобілі, 10-річні. Тому що Україна залишається на сьогодні єдиною країною в світі. На сьогодні завезти беушний автомобіль в Україну практично неможливо, тому що акциз на БУ автомобіль, він може перевищувати вартість автомобіля в 5-6 разів, розумієте? Це 600-500% податок. Тобто, я вважаю, що взагалі ці податки потрібно відмінити, тому що у всьому світі нема акцизу на автомобілі. До Нового року ми були в парі з Хорватією, але з Нового року ми єдині в Європі залишились, де маємо акциз на автомобілі. Тому що автомобіль, акцизний збір – це по своєму визначенню або податок на розкіш, або податок на високорентабельні товари, типу горілки, тютюну і тому подібне. Це говорить про те, що автомобіль у нас залишається предметом розкоші, а не засобом пересування. Ну, виходить, що так. З радянських часів у нас залишилось, знаєте, оцей атавізм. Що стосується законопроекту, про який ми, власне, заявили, про поетапне запровадження міжнародних екологічних вимог, він стосується здебільшого транспорту чи всіх без винятку автомобілів? Всіх без винятку. І вантажні автомобілі, і легкові автомобілі, всі, як назвати, коди модифікації, згідно тому ж митному кодексу, повністю всі автомобілі ми будемо, скажімо, ввозити лише ті, які відповідають цим нормам. Ну, в основному це, напевно, стосується легкових, тому що автомобілі вантажні, які були в використанні, напевно, значно менше ввозиться в Україну.
Чому? На сьогодні якраз те, що я вже сказав, із-за цього драконівського акцизного збору легковиків, бувших вживаних, в Україну дуже мало ввозиться. А от вантажівок багато ввозиться. І зрозуміло, що тепер, якщо ми введемо такі обмеження, звичайно, перевізники трохи постраждають, тому що вони будуть змушені завозити, скажімо, більш нові, більш екологічні вантажні автомобілі. З іншої сторони, може воно плюси, тому що, знаєте, перевізники, які будуть завозити такий транспорт, вони зможуть працювати не тільки в Україні, да? Но їх транспорт буде відповідати тим вимогам європейським. Тобто вони можуть вже, коли буде підписана угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом, вони можуть виходити на європейські ринки і там працювати. Ну, а з іншого боку, це і безпека пасажирів. Якщо йдеться навіть про ті ж маршрутні таксі, які закуповують, і ті, які не зовсім нові, ці категорії транспорту теж стосуватиметься нововведення? Частково ви праві, в тому, що, звісно, якщо автомобіль більш сучасний, то безпеки, система пасивної активної безпеки в ньому набагато краще. Да? Але формально це не стосується. Екологічна безпека, вона ж, це все-таки викиди. Знаєте, людина, яка їде в маршрутці, їй якось мало цікавить, які там викиди з цього автомобіля. Чи це автомобіль, і головне, щоб цей автомобіль був безпечний. Тому, до речі, це цікава ідея. Може, наступним кроком запропонувати нашим народним обранцям ще от якраз такі обмеження я підтримав стосовно безпеки руху. Тому що ви знаєте, що, наприклад, в Європі вже не випускаються автомобілів без подушки безпеки. Да? В Україні такі автомобілі збираються. Пане Олеже, а який механізм переходу на ці екологічні правила? Ну, механізм чіткий. Всі автомобілі, які будуть ввезені в Україну і навіть не розмитнені до 1 січня 2013 року, можуть бути ввезені навіть за системою Євро-2. Да? Але стукнуло північ, там, Новий рік, все. 1 січня, які автомобілі завозяться, вони вже не мають права бути завезені. Тобто, в принципі, всі імпортери такого транспорту будуть попереджені, звичайно, за півроку. Ми розуміємо, що всі контракти будуть переписані. І надалі такі ж самі механізми будуть вступати. Причому я ж говорю, що навіть якщо не розмитнив, але встиг заїхати на митну територію України, вже маєш право потім розмитнювати цей автомобіль. Тобто і виробники, я маю на увазі закордонні, які працюватимуть надалі з урахуванням цих вимог, і ті, хто займатиметься реалізацією цього виду товару. Питання в тому, що тут Україна паса задніх. Виробники в світі навіть не знають не те, що таке Євро-2, вони не знають, що таке Євро-3, на яке ми переходимо. Справа в тому, що Євро-3 в світі прийнято чітко, ні, я не помиляюсь, в 99-му році. Тобто 13 років тому весь світ вже перейшов на Євро-3. Тільки Україна, от зараз на Євро-2, да? З 2009 року весь світ вже випускає автомобілі Євро-5. Тобто, а ми тільки ще думаємо перейти на Євро-2. Ну, це було, Євро-3, пробачте. Це було пов'язано з тим, що цей термін відтермінувався, тому що Росія, до речі, пару років тому перейшла на Євро-3, і в Росії вже не могли складати автомобілі, наприклад, ті старі моделі «Жигулів», да? І вони віддавали до нас на складання. Це, з одної сторони, було нам вигідно складати, з іншої сторони, дійсно, ми тоді пасли задніх в переході на екологічні умови. Ну, наскільки мені відомо, зараз всі наші автоскладальники, які існують в Україні, вони готові перейти і вже випускають автомобілі, які відповідають критеріям Євро-3. І ще, користуючись вашою сьогоднішньою присутністю в студії, я не можу, аби не запитати про ще одне бажання, про одну новацію Мінекономіки, яке підтримує підвищення імпортного мита десь на 15-18%. Яких це авто стосується? Це стосується, знаєте, от коли стверджують, виступав і цей прем'єр-міністр Тігіпко, і говорив, що потрібно вводити податок на багатих, да? Ну, може, я і підтримую такі питання, да? Тому що я теж їжджу на недешевому автомобілі, я в змозі платити такі податки. Але якраз оці нововведення Мінекономіки, ви знаєте, я впевнений, що вся країна їх не підтримує, тому що вони хочуть ввести податок на бідних. Це стосується лише автомобілів, які з об'ємом двигуна максимальні 2,2 літра. Да?
тобто від літра до півтора і від півтора літра до 2,2. Тобто це невеличкі автомобілі, це автомобілі, на яких може їздить середній клас або люди, які тягнуться до середнього класу. Я ніколи олігарха ще не бачив на автомобілі з об'ємом двигуна двохлітровим або півтора літра. Це ті ж вази, жигулі, розумієте? Тобто хочуть зробити, якраз ударити по бідним. Тому я категорично проти таких нововведень Мінекономіки, про яких заявив міністр. І не тому, що я там лобіюю автоімпортерів, да? А тому, що я розумію, що це на сьогодні в бідній країні це вдарити ще раз по середньому класу, який вже не дотягнеться до тієї. Звичайно. Да. А яка сьогодні вартість в автомобілі, який ввозиться на митну територію України? І скільки в середньому сплата мито? Середня вартість автомобіля, це чітко знаю, 17,8 доларів, тобто 17 800 доларів. Від одного автомобіля лише мита держава отримує, звичайно, 1780 доларів. Тобто, а тепер дивіться, якщо ми будемо підтримувати складання таких автомобілів, тобто їх же імпорт, тільки методом складання. Тобто там будуть випускати цей же автомобіль, знімуть з нього колеса, привезуть сюди, складуть цей автомобіль. Держава отримує фактично разів 10 менше. Набагато менше. 17-8 разів менше. Держава отримує фіксовану суму 100 євро з одного машинокомплекту. Причому Майбах можна завести. Хоч і Део маленький якийсь Матіз завести, хоч і Майбах, все одно фіксована сума, держава отримує 100 євро. Тобто, зрозумієте, які будуть втрати держави? Ну і не виключено, що запрацюють і тіньові схеми Ввезення автомобілів, звичайно, на територію України. На сьогодні тіньові схеми, до речі, не працюють практично, тому що вони, знаєте, як в Росії говорять, уплати налоги і спі спокійно. Да? Навіщо краще заплатити 10% мита, ніж платити хабарі чиновникам, розумієте. Хоча схеми, на сьогодні я можу вам назвати 14 схем законодавчих прогалин, які дозволяють возити автомобілів без сплати податків або з частковою сплати податків. Тобто, ну, і ці схеми, звичайно, почнуть працювати в повний рост. А у рамках Євросоюзу, у рамках СОТ, які правила діють? Що мається на увазі? А, в рамках Євросоюзу взагалі нуль мито. В рамках, взагалі, у нас 10% мито, між країнами ЄС нуль мита, для країнів СОТ у нас максимальне мито 10%, більше СОТ не дозволяє. Ну, а яка сьогодні налаштованість уряду, Міністерства економіки, ви контактуєте, співпрацюєте і вносите свої пропозиції? Ну, справа в тому, що, ну, знаєте, я розумію, що є люди, як там говорять про всі, заблуждаються, да? Знаєте, ну, якщо це помилкова позиція, я вважаю, що в Україну прийдуть інвестори. Вони говорять, от ми введемо зараз мито, закриємо кордони і сюди прийдуть інвестори. Та не вірю я в це. Інвестор ніколи не прийде в країну загорожену якоюсь огорожею, якийсь концтабір, да? Тому що в нас ринок автомобілів у минулому році було продано 200 тисяч всього автомобілів, да? У всій Україні нових. Щоб працював нормально завод, не складання десь в сараї, да? А нормальний завод з випуском двигунів, тобто повний завод. Щоб він був рентабельний, він повинен виробляти як мінімум 400 тисяч, 500 тисяч автомобілів на рік. Тобто, як можна виробляти в Україні 500 тисяч автомобілів на рік, якщо продається лише 200? Куди їх діти? Тобто, моя пропозиція – відкрити кордони, зняти мито, і тоді, дякуючи тому, що от, президент дав доручення підписати угоду про вільну торгівлю з ЄС, що в нас існує угода про вільну торгівлю з Російською Федерацією, якраз продавати автомобілі, випускати їх, виробляти в Україні, а продавати і в ЄС, і продавати їх в Російську Федерацію, де є серйозні ринки, де автомобілі будуть купувати. А інвестори тоді приїдуть в Україну чому? Тому що навіщо капіталісту мати справу з розбалуваним, пробачте, німецьким працівником, якому потрібно платити 5 тисяч євро
в місяць. Якщо нашому працівнику... Дешева робоча сила? Ну, не дешева, але 500 доларів у нас це буде нормальна зарплата. Люди будуть задоволені, і капіталіст буде задоволений. І він прийде сюди тоді, інвестор. Ну, а які загалом позиції це на завершення нашого вітчизняного автопрому, оскільки прем'єр-міністр неодноразово заявляв, що він вірить в розбудову нашого вітчизняного автопрому? Ну, я теж вірю. Але при умовах, що відкрити зараз кордони і прийдуть інвестори. Але не потрібно називати, знаєте, займатися шароварщиною і кричати. Ну, на жаль, я був категоричний противник, я не розумію, чому у нас зняли українські автомобілі з виробництва. Чому у нас зникла Славута, чому у нас зникла Таврія, Волинянка. Тому що якраз ці автомобілі, до речі, в умовах кризи, в умовах нестабільної економічної позиції, якраз автомобілі вартістю 3 тисячі доларів, люди задоволені саме покупували. Дешевого, да. Бюджетненького автомобіля. Звичайно. І не потрібно було б навіть робити там двигун Євро-3, а зробити для українських автомобілів виключення. Да? І випускати цю ж Таврію, і з задоволенням люди б купували б за 3 тисячі автомобіль. Ну, це, на жаль, не від мене залежить, зняли з виробництва цю ж Таврію. І тепер говорять, що я не знаю у нас в Україні українського автомобіля. Тобто не можна називати, уявляєте, що Путін скаже, у нас BMW в Калінінграді випускається, це російський автомобіль. Путін каже, у нас ВАЗ, у нас там Москвич, у нас ІЖ. У нас Каліна, там, Лада. Оце російські автомобілі. А у нас, на жаль, ну, що я можу зробити, але, на жаль, потрібно, вважаю, відновити виробництво українських автомобілів. Дякую вам, пане Олеже, за участь у програмі. Нашим телечам хочу нагадати, що гостем програми «Точка зору» був генеральний директор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко. Всього найкращого. Залишайтесь на парламентському. Ми робимо політику зрозумілою.